Евакуаційну швидку для розвідників готує тернопільський військовослужбовець разом із родичами та друзями. Авто пригнали з Італії. Аби зібрати гроші на його купівлю, а це понад 200 тисяч гривень, знадобилося більше 2 місяців, каже військовий на псевдогрузин. Переважно це друзі, друзі в Фейсбуці, так, за що я щиро вдячний. Тобто також рідні. Сам автомобіль обійшовся, це 7,5 тисяч євро, а ремонт на даний момент це порядку 31 тисячі гривень. Тобто те, що потрібно було відновити технічну сторону. Те, що нам сказали люди, які його переганяли, цей автомобіль з 2012 року, так, але він цілий час перебував в користуванні швидкої допомоги Італії. Так, і коли його забирали, то просто повністю обладнання, яке було знаходилося в автомобілі, його забрали. Ну, бо такі є правила, коли автомобіль списують. Тому, каже військовий, тепер авто треба обладнати відповідно до стандартів реанімобіля. Вдалося знайти теж через друзів, так, це ноші, які тут бракують, і це є один з основних показників. Також це комп'ютер пацієнта для того, щоб парамедик, який надає допомогу, мав постійний контроль над потерпілим. Частину приладів уже знайшли, розповідає чоловік. Це, зокрема, наплічник парамедика, дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень та портативні ноші. Фактично він виглядає як надувний матрас, так, але це є ноша для потерпілого, в якого є зламаний тазобедрена ділянка або хребет. Тобто вони фіксують потерпілого і дають можливість його переносити і надавати домедичну допомогу, тобто не роблячи якихось травм потерпілому. Встановити все необхідне обладнання, перевірити його та відправити авто планують через декілька тижнів, розповів військовий. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.